Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Мене звати Аліна Блохіна. І, на жаль, це черговий чорний день для історії кримськотатарського народу, для історії усіх нас. Ми, на жаль, сьогодні маємо сумні новини з Криму. Унаслідок сьогоднішніх затримань російської окупаційної влади померла ветеран кримськотатарського національного руху Веджіє Кашка. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Ми також отримали підтвердження цієї інформації. Її намагалися затримати і, наскільки нам відомо, дорогою до лікарні вона померла на 83-му році життя. Власне, сьогодні зранку знову на території анексованого півострова відбулася низка обшуків. Наскільки знаємо, прийшли у кафе, у заклад громадського харчування. Сьогодні в день представники російської окупаційної влади, російські правоохоронці, вони затримали, наскільки нам відомо, 3 кримськотатарських активістів. За даними Радіо Свобода, затримали Бекіра Дегерменджі, Асана Чапуха та Кязима Аматова. Про те, що відбувається наразі на території анексованого півострова, можемо побачити у сюжеті. Чорний день для кримсько-татарського народу. Буквально годину тому стало відомо про смерть Веджіє Кашка, ветерана національного руху кримських татар. ФСБшники хотіли її затримати в Сімферополі разом із активістами Бекіром Дегерменджі, Асаном Чапухом та Казимом Аметовим. Справа надумана, нібито за вимагання грошей в громадянина Туреччини. Чоловіків затримали, Веджіє стало зле, її повезли в лікарню. По дорозі Веджіє померла від гострого інфаркту. Сейчас Эден Семизняев находится в ресторане «Маракан» вместе с Асаном Чапух и Бекир Дегерменджи. Казим Аметов сейчас находится в «Газели» оперативников. Паралельно російські силовики проводять обшуки в будинках затриманих. Це обшук у Грушівці в будинку Дегерменджи Бекирага. Не знаю, ничего не могу сказать. Созвонилась с Эдемом, они отобрали телефоны, не давали никому выйти из дома. Потом начали поочередно проходить по всем комнатам. Вот. Ну, изъяли у нас ноутбук, компьютер. А це після обшуків розмова з дружиною Казима Аметова. Абла, скажите, пожалуйста, постановление какое-то показали вам? Не показали. Сейчас Казимага где? Казимага мы поймали в Симферополе, деда. Они привезли его сюда? Нет, не привезли. Они сами приехали, они там поймали. Також ЗМІ повідомляють про обшук в селі Южне, в будинку Ельміри Баранової-Газієвої, а в Сімферополі у Курсеїта Абдулаєва. Як стало відомо, російські силовики також затримали Курсеїта Абдулаєва. А куди ви забираєте його? Куди ви його забираєте? Реана Алієва, Заман, АТР. Ми, звичайно, продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається наразі у Криму. Також додамо інформацію, що за даними Радіо Свобода, затриманих у Сімферополі сьогодні кримськотатарських активістів повезли у СІЗО. Це відбулося після слідчих дій і огляду їхніх автомобілів. Ми, власне, маємо наразі змогу дізнатися останні подробиці з анексованого півострова. Алімдар Белялов, активіст об'єднання «Кримська солідарність», з нами зараз на прямому зв'язку. Алимдар, здравствуйте. Слышите ли вы нас? Здравствуйте, да, слышу. Скажите, пожалуйста, какая у вас информация есть по задержанным сегодня активистам? Ой, хотелось бы отметить, что примечательным является то, что сегодня проходили обыски у людей, у ветеранов национального движения, которых не было в их домах самих. Поэтому все обыски проходили без присутствия их самих. Скажите, пожалуйста, вам известно, вот Радио Свобода сообщает, что их отвезли уже в следственный изолятор. Вам что-то об этом известно? Пока подробностей у нас нет. Почему нет? Потому что сейчас мы только вернулись с Грушевки, где у Бекирага, у Дегерменджи Бекирага был обыск, и у Казима Аметова был обыск. Сейчас мы будем направляться в сторону Феодосии, там еще проходят ряд обысков. Скажите, пожалуйста, известно ли вам, Алимдар, какие обвинения звучат в адрес задержанных? В чем их подозревают? В связи с чем происходят сейчас, сегодня в Крыму эти задержания?
Примечательным является то, что сегодня рейд был именно по ветеранам национального движения, и они были активны как и в то время, так и сейчас. И поэтому сегодня не только, как говорится, активистов и гражданских журналистов забирают и угрожают, но сегодня уже начали арестовывать и забирать именно ветеранов крымского, ну, те, которые активничают в данный момент. И еще один хотел момент отметить, что сегодня забирают ребят, людей, ветеранов. И самое примечательное является то, что сегодня уже отбирают не только имущество и, скажем, ребят, да, но и жизни. Сегодня при обыске и при задержании вот как раз-таки стало плохо ветерану национального движения Виджия Кашка. И в ходе этой спецоперации, их не так называемой, да, ей стало плохо, и, к сожалению, она умерла. Алимдар, вас самого недавно задерживали. Как это было? И ну, вот, про ситуацию, которая была с вами, расскажите немного, пожалуйста. Ну, я расскажу вкратце вам. Сегодня любое инакомыслие и пресекается, скажем, репрессированной системой. Поэтому сугубо из-за того, что мы освещаем и мы оперативно стараемся показать всему миру, что происходит в Крыму, сегодня вот такие гражданские активисты и гражданские журналисты попадают под такой прессинг. Я уже о себе уже говорил, поэтому повторяться не хочу. Сегодня то, что произошло, это цена, это очень большая, мы отдали очень большую цену за все эти репрессии. Сегодня уже из-за этого погибают люди. Мы всегда об этом говорили. Сегодня примечательным является то, что еще должно произойти, чтобы люди поняли, да, что эта репрессия происходит против крымско-татарского народа в целом. Алимдар, спасибо вам большое, что вы нашли возможность и присоединились к нашому прямому ефіру. Алимдар Белялов, активіст Кримської солідарності, був з нами на прямому телефонному зв'язку скайпом. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається на території анексованого півострова, що відбувається у Криму. Ми дуже переживаємо і співчуваємо кримсько-татарському народу, який зараз є репресований російською окупаційною владою. Я вже рада привітати гостю цієї ефірної години. Це Марина Ставнічук, член Венеціанської комісії у 2009-2013 роках. Пані Марино, вітаю вас і одразу попрошу вас прокоментувати те, що сьогодні відбувається в Криму. Вітаю вас також. Я разом з вами слухала інтерв'ю чи бесіду з окупованого Криму. Звичайно, що це не може турбувати всіх українців. Ми, українці, серед країн пострадянського простору були практично флагманом демократії. Те, що я чую, для нас, в принципі, це є абсолютно неприйнятно, неможливо і є свідченням того, що на окупованій території Криму дійсно перебувають окупанти, і це треба розуміти, тому що такі переслідування кримсько-татарського народу по великому рахунку свідчать про одне, що окупаційна влада в Криму буде робити все, щоб пригасити, притушити, не дати можливості людям там думати, висловлюватись, мати свою позицію. Але ситуація ж полягає в тому, що чим далі,
люди перебувають під владою окупаційних властей і, власне, військ, і під окупацією, скажімо так, тим більше є режим розчарування звичайних людей, не тільки кримських татар, які колективно чинять спротив. Навіть українців, росіян, які сьогодні живуть в Криму, чим далі на такому навіть побутовому рівні можна чути про те, що люди страшенно стурбовані і своїм рівнем життя, і рівнем наркоманії, і алкоголізму, і рівнем пресингу людей, які відбуваються на цих територіях. Ми про це знаємо. Знаємо від тих, чиї родичі там залишились, знаємо від тих, хто спілкується зі своїми близькими на тих окупаційних територіях. Звичайно, що для нас, як держави, треба робити все задля того, щоб територію України окуповано, анексія території – це є різновид воєнної агресії, якби Росія не говорила, що вона проводила там псевдореферендум, що люди погодились з цією позицією, що всі щасливі від того. Міжнародне право діє у світі, ще ніхто не припинив міжнародно-правових механізмів, і відповідно до документів ООН це є окупація території. А раз окупація, ми щодня спостерігаємо те, про що, власне, сьогодні говорили і чули ми у вашій студії. Пані Марино, ви досвідчений правник, і я не можу вас не запитати, як може Україна захистити людей там? Чи може взагалі, чи достатньо робиться зусиль для того, щоб допомогти тим, хто залишився зараз на території Криму? Скажу відверто, що я з самого початку достатньо сильно критикую теперішню українську владу, насамперед за те, що ця територія була практично здана Російській Федерації. Це з одного боку. З іншого боку, що у період після анексії цієї території в Україні не вжито належних заходів для того, щоб і захистити людей, і для того, щоб мати можливість, механізм повернення окупованих територій, повернення громадян України в лоно нашої держави. Практично сьогодні, якщо йдеться про Автономну Республіку Крим, про місто Севастополь, були парламентські слухання всередині країни, певний період часу, всі ми брали в них участь, не начебто якісь загальні такі заходи розроблені, але ми чітко бачимо, що в тому ритмі, який закладений, скажімо, у Мінський переговорний процес, питання Криму там не звучить. Воно виведено із того процесу. Питання Криму час від часу порушується в двосторонніх стосунках, там, скажімо, України з Туреччиною, України з іншими країнами, але цього на сьогоднішній день недостатньо. Мені здається, що наступає час, коли варто питання, в тому числі анексії території Криму, ставити в один порядок з проблемою воєнного конфлікту, воєнної агресії на території Донбасу і вирішувати ці питання комплексно. Я чітко розумію, що це завдання надскладне для України, що ми сьогодні в багатьох моментах є предметом, а не суб'єктом міжнародного права, не є тим належним суб'єктом, який реально може захистити своїх людей. Тим не менше, українська влада зобов'язана ставити кримське питання в порядок дня своєї діяльності. І не тільки тоді, коли наступають ті чи інші урочисті дати або сумні дати в стосунках, скажімо, з кримсько-татарським народом, з річницями, скажімо, переселення чи виселення, чи тоді, коли наступають відповідні дати, а це має бути щоденним порядком дня. На жаль, дати сумні для кримськотатарського народу наразі наступають дуже часто. Ми будемо відслідковувати звичайну ситуацію, що наразі, яка вона буде протягом дня на території анексованого півострову. А до вас, пані Марино, що маю багато питань. Давайте будемо ще говорити про решту. Знаєте, я хотіла вас запитати, що, на вашу думку, наразі відбувається між антикорупційними органами? Тому що ми бачимо, що ситуація загострилася, і спершу говорили так про
після того, як сплила справа так званих рюкзаків, Авакова говорили про загострення між спеціалізованою антикорупційною прокуратурою та НАБУ. Зараз ми бачимо вже в публічній площині ескалацію між Національним антикорупційним бюро та НАЗК. І ми бачимо, що це вже, знаєте, якесь навіть індивідуальне протистояння Ситника і Корчак. Що відбувається наразі, на вашу думку? Ну, вчора пан Холодницький попав до лікарні. Я думаю, що в цьому конфлікті, який на публічній поверхні знаходиться не тільки Корчак і Ситник, а є і інші дієві особи. Абсолютно очевидно, що проблема лежить набагато глибше, чим особисті стосунки якихось нових панів в українській владі. Для мене абсолютно очевидно, що тоді, коли стало питання реформування всієї сфери правоохоронної системи України, і в тому числі і в частині боротьби створення системи антикорупційної політики, державою не було приділено уваги належної, не було застосовано такого, знаєте, державницького підходу до реформування органів, які в державі покликані боротися зі злочинністю, в тому числі і з корупцією. І я вважаю те, що ми спостерігали упродовж 2 останніх тижнів, оцей такий, знаєте, конфлікт якогось, ну я не знаю, точно не державницького рівня і точно не державницької поведінки очільників, співробітників цих антикорупційних органів, свідчить лише про те, що до їх складу і в цю систему попали абсолютно випадкові люди. Як би вони не надували щоки, як би вони не показували там свою активну діяльність, оф-рекорд не співпрацювали з органами чи засобами масової інформації, чи намагались подати себе там публічно, ну це випадкові люди, точно не державники. І тому мені здається, що сьогодні наразі для України дуже важливо в контексті все-таки побудови нормальної системи правоохоронної держави і в контексті боротьби взагалі зі злочинністю, і в контексті, зокрема, боротьби з цим ганебним явищем, таким як корупція, підійти по-державницьки. Зараз буквально вчора підписаний Кримінально-процесуальний кодекс серед інших документів, які підписував президент, який подається владою як величезна судова реформа, якої світ не бачив Україна точно за 26 останніх років. Це смішно виглядає насправді, тому що те, що ці кримінально-процесуальне законодавство поправлене в чортів голос, а не тоді, коли це передбачено законом про судоустрій і статус суддів, ключовим законом в судовій реформі. Те, що, скажімо, на сьогоднішній день є проблема серйозного перерозподілу повноважень між цією масою антикорупційних органів. Сьогодні ми маємо НАЗК, маємо антикорупційну прокуратуру, маємо НАБУ і тиждень тому сформоване Державне бюро розслідувань. Якого фактично немає, але сформоване його керівництво, перспектива, скажімо, оформлення цього органу, ну бодай елементарно наповнення штатом, там розсадження працівників по робочих місцях. Це все вимагає як мінімум декількох місяців при нормальній роботі. А при тій якості, як працює сьогоднішня українська влада, це від півроку до року, наприклад, наскільки я це розумію. І сьогодні підписані зміни до Кримінально-процесуального кодексу, в тому числі і в частині прикінцевих перехідних положень. І що ми бачимо? Ми бачимо катастрофічну ситуацію, коли, скажімо, орган уже має повноваження, Державне бюро розслідування, фактично їх здійснювати не може. Троє людей не можуть розслідувати справи. Порушувати. Ну, безперечно, йдеться про керівний склад, який повинен, власне, займатися зараз оформленням інституціям, заснуванням цієї інституції. Безумовно, що не йдеться про порушення досудових розслідувань і проведення відповідно. Тому
Тому я це характеризую ту ситуацію, яка склалась, як керований хаос, практично правовий колапс в правоохоронній системі. Ви перелічили вже створення нові органи, які були покликані боротися із корупцією. Про ефективність ДБР ми поки не маємо можливості говорити, можемо тільки говорити про доцільність його створення. Але все ж таки, повертаючись до НАЗК, НАБУ, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ви можете назвати хоча б один з цих органів роботу ефективною? Так. Ні. Чому? Ні, на жаль. Ви знаєте, власне, коли оцінювати роботу правоохоронних органів, то варто виходити з того, скільки справ розслідувано, в кількох справах проведене відповідне досудове слідство, передано для судового розгляду і винесено вироки. Якщо ми подивимося чи проаналізуємо діяльність і антикорупційної прокуратури, і прокуратури Генеральної, яка піарить у всіх питаннях себе як найкращий орган, який бореться зі злочинністю в державі, причому там злочинністю організованою, злочинністю в вищих сферах державного управління. Що проаналізуємо діяльність НАБУ, то всі справи зводяться зазвичай до телевізійної картинки, як до людей вриваються в будинки, обшукують, що там знаходять чи не знаходять, яким чином себе ведуть. Як правило, завершується це обранням міри запобіжного заходу для тих людей, які звинувачуються у скоєнні тих чи інших злочинів. І далі все завершується практично нічим. Результатів у вигляді судових вироків практично по великому рахунку ми з вами не бачимо. І тому, власне, це дає підстави не тільки мені, а багатьом людям в країні, фахово оцінюючи цю діяльність, говорити про те, що про ефективність тут не йдеться. Мені здається, що є декілька проблем, які сьогодні надзвичайно важливо вирішити, і вони вже на поверхні. Не дивлячись на те, що буквально вчора президент підписав свіжу редакцію Кримінально-процесуального кодексу, нам варто повернутися до системного осмислення діяльності всіх правоохоронних органів, розподілення сфер повноважень цих органів і, ще раз переглянувши цю ситуацію, розумно врегулювати інституційно на рівні чинного законодавства України. Друге питання, яке абсолютно є на поверхні після цього публічного конфлікту, який ми спостерігали між НАЗК і НАБУ, абсолютно очевидним є те, що, як казав колись президент Ющенко, з пляжа мають піти всі. І стоїть питання про те, що наскільки ці люди відповідають своїм займаним посадам. Наскільки вони готові до виконання тих повноважень. Як на мене, не відповідають. Ви знаєте, пані Марино, наскільки відповідають люди своїм займаним посадам, я вас якраз захотіла запитати про обраного голову Державного бюро розслідувань, про Романа Трубу. Тому що після того, як Петро Порошенко його вже остаточно призначив, і навіть до того з'являлися досить контроверсійні думки, чия ця людина, чим він не займався раніше, що він там ставленик тієї чи іншої політичної сили. Чому саме він обійняв цю посаду? Як ви гадаєте? Я вам скажу, що от іншою стороною, іншим боком медалі тієї проблеми, яку ми з вами обговорюємо, я говорила про те, що немає такого системного комплексного підходу до реформування правоохоронної системи в Україні. А от іншою стороною цієї проблеми є те, що є присутній, абсолютно присутній політичний чинник, політична доцільність у призначенні тих чи інших кандидатур на ті чи інші посади в органах, правоохоронних органах держави. Дивіться, давайте подивимося. Призначення Генерального прокурора. Задля того, щоб призначити Юрія Луценка, буквально за один день було змінене відповідне законодавство, скасована вимога щодо заняття цієї посади Генерального прокурора людиною, яка має вищу юридичну освіту. Такої вимоги більше немає.
І задля пана Луценка ці умови були змінені, його обрано на посаду. Абсолютно очевидно, що це політичне призначення на посаду генпрокурора. На що боролись, на те й напоролись, тому що реформуючи інститут прокуратури, ми намагались позбавити цей інститут саме політичного чиннику. Разом з тим, от саме таким призначенням фактично надали політичного значення фігурі Генерального прокурора. Далі сталося так, що коли формувалось НАЗК, всі ми спостерігали за тими перепитіями, наскільки пан Яценюк і команда хотіли завести туди своїх людей, наскільки були домовленості, коли працювала комісія по підбору цих людей, щоб команда Порошенка також була представлена там. Бачимо, що реально відбулося. Ми чули розмову, як керівник НАЗК розмовляла на засіданні урядом з паном Гройсманом. Людина, яка, в принципі, розуміє, на якій посаді вона працює, вона ніколи не може так, в такій формі, як баба Базарна, розмовляти, там, наприклад, з прем'єр-міністром. При всій повазі чи неповазі до цієї людини. Да? Далі ми бачимо НАБУ. Тут якби абсолютно і ці розмови ходять про те, що в НАБУ обрані люди, які мають іноземну підтримку, зокрема афілюється ця вся ситуація з підтримкою Сполучених Штатів Америки, і що працюють там консультанти з ФБР, допомагають відповідній команді, надають таку інформацію. І таким чином тут теж є якийсь свій політичний підтекст у цього. Ми бачимо ДБР і конкурс, на який тривав роками. До речі, Державне бюро розслідувань передбачено було ще Кримінально-процесуальним кодексом 2012 року, який був прийнятий при попередній владі. Тобто це не сьогоднішнє набуття. Дуже довго зволікали з цим питанням. Зрештою, розмов цих багато про те, що і конкурс не був таким абсолютно прозорим і транспарентним. Нарешті ми бачимо конкурс до Верховного суду України, який також проведений з порушенням і порядку, і з порушенням всіх строків, передбачених чинним законодавством України щодо формування Верховного суду. Хочеться сказати України, але держави України в назві цього органу вже немає. Тому, якщо на який орган зараз ми не подивимося, питання легітимності стоїть по кожному з цих органів. От, власне, оця політична доцільність при відсутності системного, комплексного підходу, мети, завдань реформування правоохоронної системи дала той результат, який ми сьогодні маємо. Є імітація боротьби з злочинністю, є імітація боротьби з корупцією, немає справжніх реформ у цій сфері. Пані Марино, ви згадали про те, що вже глава держави підписав новий кримінально-процесуальний кодекс, але та інформація, яка почала надходити останніми днями щодо цього документу, вона змушує мене поставити питання вам, тому що говорили про те, що звідти зникла 176-та поправка. Про це писала пані народний депутат Олена Сотник, яка разом з Оксаною Сироїд цю поправку подавала. Про це писали представники Центру протидії корупції, зокрема Віталій Шабунін. Ця поправка, вона куди поділася? Тому що вже після голосування парламенту десь чи до підпису Парубія, чи після підпису Парубія не зникла. Ви розумієте, скажу відверто, довіряти будь-кому із тих людей, які сьогодні знаходяться у владі, просто неможливо. Довіряти тим представникам в лапках громадського середовища, яке бореться з корупцією, теж неможливо. Тому я, наприклад, очікую на оприлюднення тексту Кримінально-процесуального кодексу України. Поки я до вас їхала, я ще його не бачила. І на вчора його також не було опубліковано. Так, тому що інформація, яку ми маємо з різних боків і сторін, суперечить сама собі. Сотник і інші наполягають на тому, що ця правка 176 зникла з прикінцевих положень, а пан Парубій наполягає на тому, що там все є.
Для мене достатньо дивно, як Міністерство фінансів, до прикладу, може надавати тексти законів, які йдуть на підпис президентові України для відповідного так званого ознайомлення з громадськістю перед тим, як саме проаналізувало відповідний текст і надало пропозиції президентові України. Тобто абсолютний нонсенс, знаючи якби ситуацію, скажімо, ухвалення і підписання законів всередини, я розумію, що відбуваються абсолютно неприйнятні речі. Пані Марино, я дуже І перепрошую. щодо самої процедури, і щодо інформації. Ми про до це. цієї розмови з вами обов'язково повернемося. Зараз ми маємо можливість почути Абдурашида Джипарова, координатора Кримської контактної групи з прав людини. Він з нами на прямому зв'язку з скайпом. Абдурашид, здравствуйте, слышите ли вы нас? Я слышу. Скажите, пожалуйста, какой информацией вы обладаете по сегодняшним задержаниям, по событиям, которые происходят сегодня на территории Крыма? Ну, сегодня, как знаете, уже все у нас 7 обысков, 7 задержаний и, к сожалению, одно задержание со смертельным исходом. У нас умерла вследствие задержания Кашка Вежи, женщина 82 лет. Вот так вот. Скажите, пожалуйста, вот остальные задержанные 6, скажите, пожалуйста, этих людей, где они сейчас находятся, вам что-то известно? Ну, говорят, что их вывезли глав ФСБ. Известно, что у одного сейчас еще обыск идет. Жена его выехала назад туда, где ее ждут для обыска. Это Федосийский регион. Вот. Ну, в общем-то, ждем вот дальше сообщения о них. Скажите, вот по вашему мнению, зачем это все делается? Запугать? С какой целью? Ну, это как бы всякий раз об этом спрашиваем, мы одинаково отвечаем. Ну, понятно, запугать, в общем-то, в принципе, государство, Россия терроризирует Крымстар. Это уже буквально терроризирует. Это даже репрессиями назвать тяжело, это почти ежедневно. Мы слышим о таких вот вещах. Сегодня утром мы говорили со своим коллегой из Бахчисарая, Севером Мустафаевым, уже томились от этого всего. Почти каждый день вот заняты вот этими вещами. Ребята разъезжаются по разным уголкам Крыма, по районам, отслеживают обыски, и это включается. Видимо, есть желание выдавливать Крымстар из Крыма вот такими средствами. Но при этом всем желании, знаете, несмотря на то, что происходят эти репрессии практически ежедневно на территории аннексированного полуострова, сами крымские татары, они готовы уезжать со своей земли? Да нет, конечно. Мы же не для того приехали в Крым, с таким трудом здесь обустраивались, как-то возвращались, чтобы потом взять и уехать из-за того, что там нам чинят такие козни. Мне кажется, это еще больше закрепляет желание, и вообще, я думаю, это нет. Скажите, можно как-то предугадать, кто дальше может попасть под удар? Или это такое вот просто хаотичное, постоянное давление, и мы не можем, знаете, как-то к этому подготовиться? Предугадать тяжело, но думаю, что всем нужно к этому быть готовыми. Мы даже сейчас уже знаем, что вот, видимо, завтра или послезавтра будут похороны Кашка Вежи, ну, понятно, да? И при этом мы уже обзваниваем друг друга и примерно как-то готовимся, как провести достойно, и чтобы без ущерба для себя, потому что мы знаем, что провокации обязательно будут со стороны Российской Федерации. Спасибо вам большое, что вы нашли возможность и вышли к нам в наш прямой ефір. Абдурашид Джипаров, координатор Кримської контактної групи з прав людини, був з нами на прямому зв'язку з скайпом. Ми повертаємося до розмови у студії. Пані Марино, знаєте, я ще у вас хотіла запитати про ще одне цікаве голосування, ще одну цікаву реформу, яка була проголосована у першому читанні. Це виборче законодавство. Ми дуже гарно можемо, я думаю, що пам'ятаємо, як відбувалося це голосування, тому що у першому читанні 226 народних депутатів, мінімальна кількість проголосувала. Самі парламентарії після того говорили, що це було голосування випадкове. До другого читання, як гадаєте, голоси знайдуться? І взагалі от ваш коментар стосовно того, що вже було проголосовано? Прогнозую, що до другого читання голосів не буде знайдено, і прогнозую, що проєкт Виборчого кодексу, який дійсно у першому читанні підтриманий 226 голосами народних депутатів, практично буде проваленим. Наскільки це впливатиме на перебіг політичного процесу в Україні? Ну, звичайно, негативно впливатиме.
але абсолютно прогнозовано впливатиме, тому що політичної волі на зміну насамперед якості виборчої системи України, яка сьогодні застосовується на парламентських виборах, а саме змішаної системи, як відомо, 225 за нинішнім чинним законом 2012 року обирається за мажоритарною складовою, за мажоритарною виборчою системою, а 225 обираються за списками політичних партій у єдиному загальнодержавному виборчому окрузі, і списки ці є закритими. Пропонувалося змінити виборчу систему, пропонувалося, і в тому числі у Виборчому кодексі, пропонується змінити виборчу систему на систему відкритих регіональних списків, тобто запровадити виключно пропорційну систему на парламентських виборах. Я вважаю, що це би дало певну користь на певному етапі, на теперішньому етапі. Нам потрібне структурування політичної системи, нам потрібне структурування політичних партій, відкритість їхньої роботи, зрозумілість і конкурсний добір тих кадрів, які пропонують політичні партії у своїх списках до парламенту, адже ми бачимо, що якість цього парламенту просто ганебна, страшна, і тому ми маємо такі реформи в правоохоронній системі, і тому ми маємо такі реформи охорони здоров'я, в соціальній сфері, в сфері освіти. Ну, яке питання не візьми, все у всьому відображена негативна, погана якість депутатського парламентського складу. Тому, звичайно, що можна було би застосувати пропорційну виборчу систему, яка би допомогла більш якісно на наступному етапі оновити склад українського парламенту. Але політичної волі немає, політичні партії, скоріш за все, і лідери держави дбають більше про своє політичне майбутнє, чим про політичне майбутнє держави. Тому я думаю, що практично 2 тижні вже сплинули для подання доповнень, правок щодо тексту, проголосованого у першому читанні в парламенті. Уже народні депутати прогнозували, що десятки тисяч чи десятки, там від 5 до 10 тисяч буде поправок до цього кодексу. Зрозуміло, що текст Виборчого кодексу є сам по собі дуже складний текст. Це не один закон, це текст закону, який об'єднує правове регулювання одразу багатьох видів виборів. Якщо ми говоримо, наприклад, про види виборів місцеві, які проводяться в Україні, то їх порядка 7 видів виборів. Якщо ми ще маємо на увазі і парламентські, і президентські, то це достатньо великий обсяг інформації. Ви розумієте, що цей документ одразу має бути пронизаний єдиним змістом, єдиним сенсом, єдиною лінією. Якщо різні народні депутати почнуть по-різному давати свої пропозиції, що і, власне, буде зроблено, звичайно, що буде достатньо складно цей текст доопрацювати, а відтак, я думаю, що не знайдеться політичної підтримки для цього відповідного документу. Мені відомо, що у президентській парламентській силі шукають варіанти пропорційної системи, адже пропорційна система теж така, знаєте, дуже багатогранна. Є різні варіанти обрахунку голосів, різні варіанти голосування для виборців. Шукають ті варіанти, які б дали можливість їм мати достатній результат. Скоріше за все, такого варіанту не буде знайдено, тому прогнозую, що все залишиться так, як є. Пані Марино, я дуже дякую вам за розмову. Марина Ставнійчук, член Венеціанської комісії, у 2009-2013 роках була гостем цієї ефірної години. Ми продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТР. За 5 хвилин заман. Я з вами не прощаюся. Ми, звичайно, слідкуємо за тим, що відбувається у Криму. І знаєте, ми тут в Києві дуже переживаємо, думаємо про вас, підтримуємо вас, робимо все можливе. Дякую, що ви з нами.